хочемо показати, хто є ми такі. Тому що ми боремося, на жаль, з великою, сильною пропагандою російською. І ми говоримо, що до влади прийшли не фашисти якісь, не ультраправі націоналісти. До влади прийшли ми, звичайні українці, які хочуть змін. Ми не хочемо повернення до диктатури, до тоталітарного режиму. Ми хочемо нормальних, звичних для європейської практики, для європейських країн основ і цінностей. Це свобода, це рівність, братерство, це нормальні речі, які існують в світі, і ми хочемо, щоб вони були в Україні.